Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Витаю! В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 2 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события на 92-й день героического сопротивления Украины, украинского народа и всего свободного мира российскому фашизму. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номера телефонов. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по вайберу. +3 8067 63 46 130, а также можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Поддержать вы можете, просто поставив лайк под нашими программами. Это поможет нам продвигать наш YouTube-канал. Таким образом, все больше и больше людей смогут увидеть программы и новости, которые мы делаем, и которые непосредственно касаются временно оккупированного полуострова Крым. Ну что ж, этот блок я бы хотела начать со следующих, к сожалению, утешительных новостей из Харькова. Там российские оккупанты обстреливают Харьков уже с утра, и известно о 5 погибших. Власти призывают всех оставаться в укрытиях. Об этом сообщает председатель Харьковской областной военной администрации Олег Синегубов, а также советница главы облсовета Наталья Попова. Позже Попова заявила, что число жертв возросло до 5-7 раненых. Кроме того, 10 человек раненые, среди них ребенок. Синегубов же призвал харьковчан не покидать места безопасности. Также канцлер Германии Олаф Шольц в выступлении на Всемирном экономическом форуме в Давосе охарактеризовал агрессивную войну России в Украине как провал и заявил, что Путин не должен победить. Об этом Шольц сказал на Всемирном экономическом форуме. Цитирую. Он уже переступил все свои стратегические цели. Захват всей Украины, России сегодня кажется более отдаленным, чем в начале войны. Конец цитати. Валерій Клочок, політичний експерт, магістр Державної служби, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, вітаємо вас. Ассаляму алейкум. Витаю вас. Олаф Шольц, канцлер Германии, сказал, что Путин не должен победить. Как вы оцениваете это заявление канцлера Германии, в особенности на фоне того, что сейчас происходит на Западе? Мы с каждым днем видим все больше и больше, как какие-то там появляются политические аналитики, и даже некоторые представители западного истеблишмента говорят, а точнее, можно сказать, даже мешкают между тем, между поддержкой Украине и, собственно, нежеланием полностью развалить Россию и так далее. Вот как вы оцениваете такое заявление Шольца? Ну, загалом, якщо його треба порівнювати з заявою ще однією, заявою Штайнмаєра. Ой, а можна я щось зробити, бо ви дуже фоните, я сам себе чую, якщо там мене чують, перепрошую. Да, я думаю, вас услышали наші звукорежисери, зараз ісправлять. Дуже дякую, да, все окей. Да, справа в тому, що треба поєднувати цю заяву з заявою Штайнмаєра. Тому що, ну, Шольц взагалі людина така дуже, ну, як на мене, як флюгер, знаєте, куди подує, туди він і дивиться. І він, як би там не було, але це позитивний момент, на відміну від Ангели Меркель, яка доволі стійка була в своїх позиціях, не продажі зброї, там підписування газових із Росією, продовження Північного потоку-2, її переконати було складно. Шольц, він більш-менш уже зговорчивіший став, і на нього впливає в більш великій мірі Бундестаг. Так от Штайнмаєр сказав також, що мають війська вивести. Шольц сказав, що там мають припинити цю війну і перемогти треба. Вони все дуже говорять гарно, часто. Я абсолютно відверто вам говорю про це, тому що вони йдуть на діалог. Але Німеччина, як на мене, не вчиняє достатньо швидких кроків для того, щоб допомагати Україні у протистоянні із російським агресором. Це стосується і постачання зброї.
Втім, буду нещирий, якщо скажу, що все виключно залежить від Німеччини. От останній буквально сьогоднішній скандал з Ізраїлем, який заблокував постачання технологій для роботи підприємств, які випускають снаряди для установок, які мають поставлятися в Україну. Ну, дуже багато взаємопов'язуючих факторів. Втім, однозначно, якщо брати до уваги і інші заяви, як то і рішення, коли уряд Німеччини дозволив компаніям німецьким відкривати рахунки в Газпромбанку на придбання російського газу за рублі, долари і євро, це вказує на те, що поки що Європа не до кінця усвідомлює ризики, які несе Росія взагалі для демократії світу. Втім, не вся Європа, а саме стара Європа, це Італія, Німеччина, Франція. В цій частині, Олаф Шольц поки що впливе в цьому, знаєте, такому фарватері неприємному для нас. Тому як розцінювати? Я вважаю, що на сьогоднішній день ці три країни, вони далекі від реальної оцінки загроз, які вони можуть мати найближчим часом, якщо вони не будуть допомагати Україні. Це один момент. Другий момент, я ще зважаю на те, що ці країни ведуть дуже негарну політичну гру на рівні сепаратних перемовин із Путіним, підіграють йому, і намагаються виторгувати собі якісь дивіденди. Вони чудово розуміють, що в будь-якому випадку, незалежності від того, як закінчиться війна для них, вони хочуть зберегти свої добрі відносини, стосунки з Росією. Тому саме для розвитку бізнес-проєктів, бо ринок Росії для них цікавий саме в частині великих фінансових нафтодоларів, потоків нафтових і доларових валютних потоків і збереження як ринку збуту товарів, послуг своїх на майбутнє. Вони сподіваються, що санкції будуть скасовані. Тому такі заяви лунають. На жаль. Поки що на превеликий жаль. Но ведь с другой стороны, это не только заявление Олафа Шольца и не только такая позиция двусмысленная, скажем так, канцлера Германии, но вместе с этим мы в последнее время видим такую тенденцию, что ряд представителей западного истеблишмента и такие вот известные люди, как Генри Киссинджер, да, на Всемирном экономическом форуме говорят о том, что нужно поступиться какими-то интересами Украины, а именно суверенитетом, как он открыто сказал, чтобы не унизить Путина. То есть складывается такой, и это ведь не только Киссинджер, да, мы слышим подобное из уст Макрона, Берлускони, этот пресловутый план Италии, который был недавно опубликован и передан Организации Объединенных Наций. То есть складывается такое впечатление, что Россия будто бы, ощущая свой провал с этой так называемой спецоперации, задействовала свою пророссийскую агентуру на Западе. Возможно, я ошибаюсь. А что вы думаете? Буквально щойно я про це говорив. Звісно, що агентура, сепаратні перемовини, домовленості, вони існують. Вони нікуди не зникли, на превеликий жаль. Якщо навіть брати останню заяву на Радбезі ООН, яка прозвучала від генсека НАТО Гутерреша, вона також була доволі неоднозначною. Хоча мені дивно, що це саме той чиновник такого високого рангу, який був у Києві, і в той момент під час його брифінгу до Києва прилетіла ракета, тоді навіть загинула ваша колега-журналістка. Це йому також не допомогло, але він фактично говорить по темниках Росії. Так, це такі речі залишаються. І мені складається враження і переконання, що в великій мірі це і велика корупційна складова, яка виражає саме у фінансуванні певних організацій через різні програми з російського бюджету. І це до того часу, допоки у світі не усвідомлять, що цьому треба покласти край, і оці всі корупційні механізми прибрати, ми матимемо подібні проблеми. Плюс до того ж усього треба зрозуміти одну таку річ, яку, на жаль, знову-таки пропускають мимо очей, мимо вух європейські світові лідери. До того часу, допоки не буде заблокований інформаційний простір і їхніх країн від російської пропаганди, вони будуть стояти перед вибором. Чи то будуть їх розуміти, їхні виборці, чи не будуть розуміти, бо вони в великій мірі залежать, звісно, від своїх громадян. А вплив на свідомість і європейців, і громадян інших країн світу російської пропаганди дуже великий. Приклад, буквально сьогодні публікували відео в Маріуполі, почали використовувати пересувні великі телеекрани, на яких показують російську пропаганду. Це показують ті, хто, власне, розбомбив, стер з лиця
це місто, але ви знаєте, ті, хто там залишився, певна частина от показує, виходять, дивляться це. Тобто воно працює. Якби не мала ефекту ця пропаганда, то звісно б Росія цим би не займалася. Ну принаймні, моє навіть спілкування із моїми родичами з Росії показало, що вони повністю зазомбовані. Там в голові одна вата. Так, це мої земляки, мої родичі, українці, з якими спілкуватися про війну абсолютно нереально. Вони її бачать так, як їм показує Путін. Так само і західні країни, вони часто бачать так, як їм показує Путін. А давайте згадаємо, скільки мітингів проходило в тій же самій Німеччині, коли побили журналістку з каналу +1+1, як Німеччина толерувала фактично проведенню мітингів російських громадян у себе в країні, як вона заборонила використання символіки на 9 травня. Це, вибачте мені, це маразм, цього не можна допускати, але вони таким чином заміряють зараз фактично російську агресію у Європі. Це дуже величезна помилка на сьогоднішній день. В таком случае не стоит рассчитывать на то, что там в России кто-то поднимется и выступит против путинского режима, в результате чего это могло бы привести к какому-то перевороту внутри самой России. Так? Да, однозначно так. Звичайно, там ми ще на початках гарячої фази війни після 24 лютого багато говорили про це. І дійсно були сподівання на те, що щось може змінитися. Принаймні, там я багато закликав, і відео писав, і з цього приводу намагалися, де в ефірах була можливість, звертався навіть російською мовою, що я там дуже рідко, коли на україномовних каналах спілкуюся російською, це хіба що там видання, які там не українські, на прохання редакції можу давати коментарі. Але тоді також звертався російською мовою і просив, щоб дослухалися. Але це ніякого результату не дає. Втім, є інший механізм дуже дієвий впливу на свідомість росіян, що вони все-таки спонукали політичну еліту змінити владу. Тобто відбулося якесь хоча б переформатування. Я не говорю там про дворцовий переворот. Це дійсно санкційна політика. Вона має бути потужною. На сьогодні через такі заяви і Шольца, і Гутерреша, те, що я згадував, говорити про потужність санкційної політики, на жаль, не доводиться. Звісно, було б несправедливим сказати, що санкції приватного бізнесу слабкі. Ні, неправда. Приватний бізнес пішов під тиском світу з Росії. Фактично, буквально вчора вже Nike навіть відмовився будь-яких там. Тобто ми можемо наводити прикладів багато. Навіть керівник Держдупи Російської Федерації Володін визнав, що введено санкції проти Росії понад 10 тисяч. Це безпрецедентна кількість. Він навіть публікував офіційну статистику на весь загал. Вони подаються як такий плохой Запад, а ми такі гарні. Окей, менше з тим. Я до того веду, що єдиної санкційної політики для приватного сектору недостатньо. Має бути потужна санкційна політика для державного бізнесу, для державної економіки Росії. Її немає, а економіка Росії, вона ґрунтується на викопних джерелах енергії. Газ, вугілля і нафта. Якщо не буде обмеження поставок до Росії, бо щодня фактично країни Європейського Союзу перераховують до державного бюджету Російської Федерації від 800 мільйонів до 1 мільярда доларів. Щодня. Це не по місяцю, це в день. От доба пройшла, $1 мільярд у них у казні. А ми, наприклад, бідкаємося для того, щоб дістати, вибачте, для державного бюджету той $1 мільярд. Для нас це взагалі якась там космічна цифра. Но вот вчера Шарль Мишель сказал, что 6-й пакет санкций против России, включая эмбарго на российскую нефть и газ, будет принято без учета позиции Венгрии. Планирует это сделать до 30 мая. Какова вероятность? Так, це може бути, але давайте ми тоді, відійдуть там, процедури ad-hoc застосують, як правило, в Європейському Союзі це рідко дуже буває, або, я там не пригадую, тут така неординарний випадок. Але давайте ми з вами скажемо щиро, а які за своєю суттю енергетичні санкції, енергетичне ембарго буде від Європейського Союзу? Вони ж не говорять про припинення постачання природного газу. За природний газ щодня Європа платить Росії $200 мільйонів. Вибачте, це також величезна цифра. Щодня, це не по місяцю знову-таки. Далі ситуація, що стосується нафти. Про нафту говорять обмеження постачання до кінця року, і то не на 100%. Тобто менше будуть брати, але ні. Тому мені хотілося б розуміти, яка це буде санкційна політика, яким буде це енергетичне ембарго. Якщо, наприклад, вони заморозять доходи від продажу,
європейським компаніям нафти і газу, то так, але як тоді це корелюється із дозволом європейським компаніям із Італії і Німеччини відкривати рахунки в Газпромбанку для розрахунку за спожитий газ, те, що я щойно згадував, і нафту. Ну це ніяк. Тобто можна, знаєте, розповідати багато казок, але насправді це зовсім не відповідає реальності. Задаємо 2 тижні тому приблизно проходило якесь закрите засідання Європейської комісії, де вони напрацьовували алгоритм, яким чином обійти санкції, щоб все-таки продовжувати закупати енергоносії. Якщо світ не розуміє небезпеки того, що бензоколонку треба закрити, ну мені шкода цей світ. Ми вже якось, знаєте, трішки обстріляні, да? Ну, спокійніше можемо говорити, чим там в перші дні війни про такі страшні речі. А в них нема цього розуміння. Ну от Дон Кадиров буквально, перепрошую, да? Кадиров буквально от вчора опублікував відео про те, що він збирається на Польщу. Да, ну, це за реалія. 6 секунд он там Польшу планує взяти. Звичайно, вибачте, це реалія, яку він говорить. Це загроза суверенітету іншій країні. То якщо на це закривати очі, якщо ніяк не реагувати, а вибачте, Польща – це країна НАТО, це пряма погроза країні НАТО, це країна Європейського Союзу. Європейський Союз так собі, мовляв, та нічого мимо вух пропускає. Ну, це ненормальна історія. І тому я ще раз скажу, мені реально не те, що там дивно, вже не дивуюся заявам європейських політиків, чиновників, але мені все-таки, я не стомлюся акцентувати увагу на тому, що, можливо, громадяни Європейського Союзу будуть частіше виходити на акції протесту, аби домагатися від своїх чиновників більш ефективних рішень по відношенню до Російської Федерації в частині енергетичного блоку. А вот зараз такой активність вопрос. суспільства знизилась дуже сильно. А вот такой вопрос. Это все-таки, на ваш взгляд, исключительно коммерческие, экономические интересы правительства тех стран, которые не идут на подобные действия? Или же они не совсем понимают вообще, как существовать в мире, где победила Украина? Я имею в виду про стран Старой Европы. Ну, справа в тому, що я не ставив би так питання з цією повагою до вас, бо всі ж розуміють, що навіть після перемоги Україна буде в надто складному економічному стані. Надто складному. Говорити про те, що ми там зможемо дуже стрімко розвиватися економічно, ну я буду трішки, знаєте, не хочу там розповідати казки Діда Панаса, що ми там за півроку все відбудуємо. Ні, це не півроку буде, це процес буде дуже довготривалий, нам треба десь і кошти брати на відбудову і на відновлення дуже багатьох інфраструктурних об'єктів, промисловості, плюс до того треба розуміти, що ми сьогодні отримуємо фінансування державного бюджету не просто так. Ці гроші треба буде повертати в великій мірі, і ми під певні зобов'язання їх брали. Тому тут зараз ми не знаємо природу цієї домовленості, але коли вона розкриється, то ми будемо активно це обговорювати, і у вас в ефірі, я сподіваюся, також. Тому все це буде непросто. Тому Європа навряд чи там боїться того, що ми там будемо, значить, переможна Україна буде диктувати комусь умови. Ну, звісно, ні. Не так. Але більше, мені видається, вони просто, за своєю суттю, багато чиновників не налаштовані рішуче, якби ситуацію змінити корінним чином і, врешті-решт, покласти загрозам всіх можливим загрозам російської агресії і в такий спосіб пожертвувати своїм політичним майбутнім. Бо саме те, що ви кажете, економічна складова, вони її бояться більше всього. На сьогоднішній день, наприклад, ціна пального у Польщі вже сягає $2 за літр, у Німеччині €2, у Німеччині 2,3 євро, і це дійсно велика ціна для європейців, вони не готові стільки платити, а це відобразиться на всіх цінах, те саме і газ. Вони чекають опалювального сезону, це там з горем пополам вони пройшли з великою загрозою, те, що в їх країнах можуть виникнути соціальні бунти на фоні того, що будуть і серйозні інфляційні процеси і так далі. Про це вже багато говорять економістів, це очевидні речі. І порушення багатьох логістичних ланцюгів, які забезпечували поставку продовольства з України, це все небезпеки, які зараз перед ними стоять. Тому вони намагаються замирити Путіна. На моє переконання, це абсолютно неправильна позиція. Треба робити все, щоб сьогодні змінити Путіна, як мінімум. Як максимум дати можливість Україні відстояти свої території, покласти край будь-яким зазіханням можливим на територію іншої країни. Тому що прецедент, який ми мали із Кримом у 2014 році, коли його анексували, і світ фактично закрив на це очі, бо засуджуватиме на що завгодно, вказує на те, що в такий спосіб дали можливість Росії і далі проводити свою
воєнну агресію. Що ми маємо на сьогодні? Результат очевидний. Я ж пригадую, ми з вами в ефірах не один рік обговорювали, що треба, як робити. Так. Вибачте, наші ж прогнози, вони ж, на жаль, справдилися. Будете замирювати, буде війна велика. От вона до неї прийшла, хоча ми дуже не хотілося в неї вірити. Сьогодні Європа думає, що якщо вони замирять Путіна, то це якось там розсосеться саме по собі, не розсосеться. Дякую вам дуже, пане Валерію. Чохсаву, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Слава Україні! Героям слава! Валерій Клочок був з нами на прямому зв'язку, політичний експерт, магістр державної служби. А зараз до нашого ефіру приєднується Сергій Пархоменко, офіцер Збройних сил України, експерт Кримсько-татарського ресурсного центру. Пане Сергію, вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава! Пане Сергею, уже как на протяжении последних нескольких недель мы видим, как продолжаются ожесточенные бои на восточном направлении наших границ. Очевидно, военные эксперты говорят о том, что российские оккупанты пытаются выйти на административные границы Луганской и Донецкой областей. Какая сейчас последняя ситуация на фронте? Згідно з офіційного повідомлення Міністерства оборони, Російська Федерація перейшла в наступ на всіх напрямках. Тривають важкі бої в Луганській області, на півдні Харківської області, також помічена активність в Запорізькій області. Тобто окупанти хочуть по всій лінії фронту продавити позиції Збройних сил і зайняти якомога більш вигідні позиції для подальшого просування на Запоріжжя, на Слов'янськ, і оточити Збройні сили України в Луганській області біля Сєвєродонецька та Лисичанська. Але, власне, ми стоїмо міцно, і я думаю, що ми не дозволимо противнику реалізувати їхні загарбницькі наміри. Тривають оборонні бої на півночі Харківської області, і противник не може просунутися на жоден кілометр. Тим не менше, у них ще достатньо зброї для того, щоб попсувати нам нерви и спробовать закрепитись на якихось новых рубежах. Уже последние несколько дней мы слышим, как идет наступление именно на Северодонецк. А вчера Кадыров и вовсе заявил, что российские оккупанты зашли в Лисичанск. Врет? Хто такий Кадиров? От скажіть, хто такий Кадиров? Оце бородата жінка. Я перепрошую, це генералісімус тік-ток військ, який абсолютно не володіє інформацією. Самі росіяни дуже часто брешуть своєму командуванню, коли кажуть, що ми взяли якийсь населений пункт. Тобто, якщо вони там наблизилися або зайшли в якийсь будинок, для них це вже вважається підставою доносити вищому командуванню, що вони зайняли весь населений пункт. Пам'ятаєте, вони постійно звітували, що окупували Маріуполь, хоча фактично 3 місяці там тривали бої, і Росія повністю не контролювала це місто. Але тим не менше, окупаційні війська запевняли кремлівську злочинну верхівку, що місто вже під їх контролем. Тому і зараз абсолютно брехлива інформація, яка йде від Росії, там нічого правдивого нема. І вони постійно видають бажане за дійсне. Для них обстріли мирних кварталів – це вважається вже контроль над містом. Вони так можуть вважати, що вони вже зайшли в нього, але насправді все, що вони зараз роблять, це просто руйнують міста, залишаючи після себе лише пустку і спалені домівки людей і знищені долі. Что нас ждет в ближайшей перспективе, в ближайшие несколько недель? Потому что украинское высшеполитическое руководство говорит о том, что нас ждут тяжелые недели. Речь идет об ожесточенных боях именно на Донбассе, я правильно понимаю? Или же Харьковская область также? В першу чергу треба сказати, що Росія не зупиниться ні на Луганській, і на Донецькій області, якщо в неї залишиться бодай якийсь ресурс для наступу. Вони далі підуть потім на Полтаву, на Запоріжжя, на Дніпро, на Кривий Ріг, на Миколаїв. Це така наволоч, яка зупиниться тільки там, де знищать її техніку, знищать особовий склад, де їх візьмуть в полон. Вони будуть йти, поки у них є якісь ресурси. Вони зосередили більше 100 тисяч військ, які складаються
і Збройних сил Росії, і всяких там ОМОНів, Росгвардій, найманців, кадирівців, сирійців, все, що вони могли зібрати по Росії, в країнах, які є союзниками Росії, вони вже кинули Україну на фронт. Тому я особисто вважаю, що на Донбасі битва не закінчиться, але перемога України на Донбасі дасть змогу перейти контрнаступ по всій лінії фронту. Задача – це максимально завдати втрати противнику, не дати зайняти стратегічні міста, стратегічні напрямки, той же Сєвєродонецьк, не дати оточити наші війська, не дати можливість підійти до Запоріжжя, до Кривого Рогу, до Слов'янська. І вже витримавши цей натиск, далі ми зможемо готувати контрнаступальну операцію. Тут багато що залежить від озброєння з боку наших західних союзників, які нам надсилають щодня нові зразки зброї, від артилерії до літаків. І, звичайно, на це все одно піде декілька тижнів. Я думаю, червень буде важливий в плані оборонних боїв, а далі, виходячи на липень місяць, ми можемо думати вже про звільнення територій. Нам треба готуватися, до того треба протриматися червень місяць і вірити нашим західним союзникам, нашим командирам, які зможуть це організувати після того, як російським окупаційним військам буде задано максимальних збитків і втрат. То есть примерно к лету украинские вооруженные силы могут выйти на контрнаступление в южном направлении материковой Украины, Херсонской, Запорожской области. Правильно я понимаю? Я думаю, мова йде про всю лінію фронту від Харківської області до Херсону і включно Запорізької області. Тобто ми будемо говорити, якщо Україна матиме достатнє озброєння і зможемо викосити російських окупантів за місяць настільки, щоб вони просто не встигли поповнити резерв новим гарматним м'ясом, тоді ми будемо, очевидно, переходити в контрнаступ і звільнення всіх територій, я думаю, навіть включно з Кримом, тому що, в принципі, якщо розбити групування Росії на Донбасі і те, яке стоїть при Азов'ї, шлях на Крим залишається вільним, і далі я не бачу сенсу зупинятися, і треба йти далі. Ну от по поводу... Нам уже, якщо все піде так, як хоче, ну, як ми хочемо всі, то далі питання Криму не буде настільки складним, як вважають деякі експерти. То есть, как вы думаете, не может ли сложиться так, что когда Украина вернется к позициям 23 февраля 2028 года, начнется переговорный процесс, в частности, по Крыму, который, не дай бог, может затянуться? Є декілька варіантів розвитку подій. Перше, Росія відступить до позиції 23 лютого і захоче нав'язати нам переговори. Позиція друга. З Путіним щось станеться, переговори вони вже спробують нав'язати зараз і будуть просити нас відмовитись від Криму і Донбасу, Ордло, на якийсь час, а натомість виведуть свої війська з інших окупованих територій. Варіант третій. Вони будуть хотіти переговорів, але ми просто їх пошлемо вслід за воєнним кораблем і будемо йти туди, куди ми маємо йти. На Сімферополь, на Джанкой, на Севастополь, на Ялту, на Донецьк, на Луганськ, на Маріуполь, власне, звичайно, і так далі. Ну, звичайно, не виключається застосування Росією зброї масового ураження, щоб підняти шанс, що її аргументи, її вимоги приймуть на Заході і в Києві. Але ми не допустимо ніяких договорняків. Ми прийшли на цю війну звільнити всю Україну. Включно з Кримом, Севастополем, Донбасом і абсолютно всіма іншими територіями, які Росія, починаючи з 2014 року, у нас забирала. Дякую вам дуже, пане Сергію. Чохсагулна, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Сергій Пархоменко був з нами на прямому зв'язку. Офіцер Збройних сил України, експерт Кримсько-татарського ресурсного центру. Андрій Добрянський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті в Америці, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас. Салям алейкум. Слава Україні.
Пане Андрію, чуєте? Я так понимаю, что у нас небольшие технические неполадки. Сейчас мы попробуем устранить эту проблему и подключить к нашему ефіру Андрія Добрянського, директора з комунікації при Українському конгресовому комітеті в Америці. А пока я напоминаю, что мы работаем в прямом эфире. Вы можете звонить к нам как по Вайберу, так и по Скайпу абсолютно бесплатно и задавать ваши вопросы нашим гостям. Если нет возможности позвонить, вы можете отправить месседж, сообщение на Вайбер и на Скайп, в котором мы озвучим в нашем эфире ваш вопрос нашим гостям, на которые те попытаются ответить. Пан Андрій Добрянський зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас, селям алейкум, слава Україні! Витаю, героям слава! Пане Андрею, на каком уровне сейчас, вот уже на 92-й день героического сопротивления Украины против российского фашизма, обсуждается сейчас вопрос Украины в Соединенных Штатах Америки? Вот на каком уровне сейчас стоит этот вопрос? Зараз тепер тут, я думаю, всі найбільше тепер зацікавлені з подіями в Україні, ніж через останні 3 місяці. Ну, очевидно, декотрі катастрофи в інших частин світу, як і тут в Америці, від часу до часу ми бачимо на першому місці на новинах, але кожного вечора, кожного дня свіжі новини і особисті друзі в вулицях Нью-Йорку, де всі, майже кожна вулиця має український прапор. Америка дуже за тим зацікавиться і хоче допомогти більше і більше щодня. В Украине все ждут, когда же заработает ленд-лиз, и рассчитывают на военно-техническую помощь Соединенных Штатов Америки. Начальник Главного управления Министерства обороны Украины Кирилл Буданов говорит о том, что такой переломный момент может наступить все же в июле. Вначале говорили, что оружие по ленд-лизу начнет поступать через 1-2 недели. Что сейчас известно по ленд-лизу? Заработал ли он уже? Что говорят по этому поводу в Соединенных Штатах Америки? Ну, я не дивлюся на проєкти як Ленд-ліз, як швидкий відповідь для України. Ленд-ліз, коли ми мали під час перед американського включення до Другої світової війни, це було на розбудови великої армії британської, щоб вони мали на рік, 2-3 добрі зброї, добрі кораблі і такі важливі на мультимільйон-доларові ракети. Тут зараз тепер я дивлюся на ті 40 мільярд доларів, які тільки щойно президент Байден підписав, щоб якнайшвидше передати зброї до України. Тобто ті зброї, які Америка і Україна знають, де вони через світі, чи то є совєтські танки, ракети, вертоліти і так далі. Ті Howitzers – це одна програма американська, як і так само є обговори про американські дрони безпілотні. А на тім треба буде специфічне тренування. Як ми бачили на Howitzers, так само буде на безпілотне. То чим найбільше і чим найшвидше ми можемо зброї і речі передати машини, які українці, солдати вже знають, як вживати, це є терміново зараз тепер. Министры обороны Соединенных Штатов Америки, а также министр обороны Великобритании вместе делали заявление. Они сказали, что и США, и Великобритания будут помогать Украине до победного конца. Пане Андрію, есть ли у нас понимание, что именно подразумевает США под тезисом «победный конец»? Ну, я цілиться дивлюся, що є у законодавстві Америки від 2014 року підписаний закон за підтримки України. І в тім законі, і ця мова тоді є повторена у різних бюджетах рік за рік від 2014 року, каже специфічно, що Америка підтримує Україну і допоможе Україні, щоб звернути суверенність до всіх українських земель. Це є закон Америки. То це є підписаний, що Америка буде підтримувати Україну, як далеко Україна хоче йти. Специфічно за цілу суверенну територію України, щоб вернути цю територіальну цілість.
Це є закон Америки. Я так бачу так само, що від тих часів Велика Британія так само так говорила. Я специфічно не знаю їхні закони, так як я знаю тут в Америці. Але як американське законодавство так каже, що Америка буде підтримати і допомогти Україні, щоб Україна повернулась всі ті земель, які є окуповані, то означає, що Америка найменше буде до кінці з Україною, аж поки мы побачимо повернення Криму и інші території. Ну вот недавно вышедшая статья в «Нью-Йорк Таймс», которую вы наверняка также видели и читали, очень взволновала украинцев, скажем так, и было озвучено огромное количество бури эмоций и негодований. Вот там редакция высказывала такие тезисы. Их 3 я озвучу. За відсутності ясності щодо цілей та стратегії США, Білий дім ставить під загрозу довгостроковий мір та безпеку на європейському континенті. Це перший тезис. І другий. Рішуча воєнна перемога України над Росією, внаслідок якої Україна поверне собі всю територію, захоплену Росією у 2014 року, не є досяжною метою. І третє. Українським лідерам доведеться приймати болючі територіальні рішення. Це не є умиротворенням, кажуть редакторы «Нью-Йорк Таймс». Что вы думаете по поводу этой статьи? Почему вдруг она сейчас появилась? И неспроста ли она появилась? Щоб підкреслювати, це є дорадча рада редакторів «Нью-Йорк Таймс». То вони є окремо від новинах частину, вони свої опінії мають. Це ще один чорний знак на історії «Нью-Йорк Таймс», що вони б так написали, як вони погано писали про Голодомор чи інші злочинства проти українського народу. Ця дорадча рада так не повинні була писати. І ми бачимо, чому я так кажу, не тільки, бо це морально я можу говорити, що вони так не повинні були писати, але ми бачимо, що інші лідери, чи то в Конгресі, чи в уряді, чи колишні урядовці Америки, ніхто не я не бачу плюральність або навіть більше, ніж 1 чи 2 чоловік чи жінок, які дивляться на цю статтю як лідери і кажуть, ага, ми повинні це підтримати. Це написав, надрукував «Нью-Йорк Таймс», але до нинішнього дня не бачу ані одного, що не в уряді і Конгресі, що каже, так, ми повинні це підтримати. То есть они абсолютно автономные, я так понимаю, с ваших слов в вопросе написания той или иной статьи, но все же откуда, на ваш взгляд, идут корни? Ну, не мог же там редактор «Нью-Йорк Таймс» утром проснуться и там вот он взял и решил написать, что полностью территориальное восстановление Украины, восстановление всего суверенитета не является возможной целью и так далее, и что нужно умиротворять агрессора. Вот откуда идут все же корни? Возможно, Россия сейчас ощущает свой провал, уже подключает своих лоббистов, в том числе и в Соединенных Штатах Америки. Очевидно, чилийці, ми думаємо, чи лобіїстами, чи гроші перейшли. Але втім, так як ми бачимо роками, «Нью-Йорк Таймс» має таку дорадчу раду, який пише статті, щоб стався якийсь аргумент. Я думаю, на жаль, знов треба повторити, що вони мають погані знаки в їхній історії, чи то є, коли вони неправду писали щодо війни в Іраку, як і так само проти українського народу роками писали, що не був геноцид, Голодомор в Україні до нинішнього дня. Ще не відмовилися від цей приз, який отримав їхній головний редактор і письменник тоді. На жаль, я думаю, як ваша публікація має таку історію, має помилок, що ця дорадча рада повинні більше обережно братися до українського народу, до історичних народ, який був напад, і не звернутися до Росії як якась мирна країна, але підтримати українського народу без кінця. Ну и плюс не только статья «Нью-Йорк Таймс», вы наверняка видели также недавнее заявление
Генри Киссинджера на Всемирном экономическом форуме, который тоже сказал, что нельзя унижать Путина и нужно поступиться суверенитетом Украины рядом территорий. Как вы оцениваете такое заявление? И вообще, стоит ли серьезно воспринимать подобные тезисы? Насколько я понимаю, это ж не первое его такое заявление. Он до этого и печатался и Вашингтон-Пост, и Нью-Йорк Таймс с подобными тезисами, правда? Точно, це не перший раз. Він вже роками, Генрі Кіссінджер, пише, що нам не повинні, цілий світ не повинні воювати з Росією, нехай вони роблять, що роблять. Нам повинні думати, як бути дружними країнами. Це не є зміна Генрі Кіссінджера. Ну, є велика публіка, коли він так говорить на Давос, але ми бачимо, що більшість які говорили на Давос, коли садали Україну, садали, що треба підтримати Україну і як звернутися до Росії як агресором, не як дружна країна. Угу. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чухсаглан, что нашли время, подключились к нам в эфир. И последний вопрос по поводу настроения американцев. Как американцы, граждане Соединенных Штатов Америки, реагируют на все то, что происходит сегодня в Украине, и что думают, когда видят вот то героическое сопротивление не только вооруженных сил Украины, а всего украинского народа России? Нелегко відповісти на загал в Америці. Я би тільки сказав, що особисто, коли я щойно мав зустрічі з різних мерів, урядовцями тут, як і так само велика подія української громади в центрі Нью-Йорку. І на тім майже кожна особа, з ким я говорив, перше хотіла питати, як все в Україні, як ми можемо допомогти трохи більше. Я згадав, що так само переїздяю в Нью-Йорк чи інших містах в Америці, бачимо українські прапори. Але так само, коли, мабуть, чули про трагедію в Америці, яка сталася вчора, майже кожна особа, з яким я співпрацюю, чи то продюсери, редактори, чи урядовці, кожна особа не тільки згадала, що трагедію, але жах так само, що ми хочемо так само підтримати Україну, навіть коли вони сумнівають про американців. Думайте, як американці зараз тепер підтримують, що навіть під час трагедії вони ще думають про Україну. Це українці повинні пам'ятати, що зараз тепер Америка ще стає з Україною. Дякую вам дуже. Слава Україні! Героям слава! Андрій Добрянський був з нами на прямому зв'язку, директор з комунікації при Українському конгресовому комитете в Америке. Я напоминаю, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номера телефона. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 8067 63 46 130. А также можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Я же рада представить гостя, который присоединяется к нашему эфиру. Це Дмитро Снегирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», громадський активіст та воєнний експерт. Пане Дмитро, вітаємо вас. Слава Україні! Героям слава! Пане Дмитро, расскажите нам, пожалуйста, что сейчас происходит на восточном направлении наших границ, потому что российские там пропагандисты сообщают о том, что они чуть ли уже не взяли там Луганскую область, чуть ли уже не вышли на административные границы Луганской областей, чуть ли уже не берут нас в кольцо. Что происходит на самом деле? Юльсум, щоб спростувати ці чутки, я перейду навіть на російську. Будь ласка. Информация российской стороны о взятии под контроль Луганской области и выхода на административные границы Луганской и Донецкой областей не соответствует действительности. По состоянию на 26 мая вооруженные силы Украины контролируют остаток территории Луганской области, это приблизительно 5%, это ключевые города Луганской области, Лещанск, Северодонецк, соответственно, и плюс Золотое, Камышлаха и ряд населенных пунктов Горской громады.
и, соответственно, большая часть территории Донецкой области. То есть все лживые, скажем так, нарративы российской пропаганды о том, что оборона вооруженных сил Украины проломлена, идет массовая сдача военнослужащих ВСУ, не соответствует действительности. Кроме того, я хотел бы, скажем так, проинформировать и украинских, и российских глядачей о том, что вооруженные силы Украины сейчас полностью контролируют город Северодонецк. Российские оккупационные войска находятся на расстоянии от 5 до 7 километров и предпринимают действия по возможной блокаде данного города. Но говорить о том, что вокруг Северодонецка создано оперативное кольцо, эта информация не соответствует действительности. Это откровенная ложь. Даже российские СМИ вынуждены были признать, что Северодонецк окружен практически с 3 сторон. С другой стороны, Юльсум, я хотел бы уточнить, что информация, которую подает так называемый, я потом объясню, почему он так называемый, глава Луганской областной военной администрации Гайдай на телеэфирах о том, что дорога Лисичанск-Бахмут, которую называют дорогой жизни, не контролируется вооруженными силами страны-оккупанта, а имеется в виду России, не соответствует действительности. Вчера российские ДРГ вышли на дорогу, более того, им удалось установить блокпосты. Дорога находится под огневым контролем российских оккупационных сил. Другое дело, что вооруженным силам Украины удалось уничтожить данные блокпосты, но это не говорит о том, что нет продвижения российских оккупационных сил. Юльсум, то, что происходит сейчас в Луганской области, это изменение тактики российских оккупантов. Если раньше шло... Да, прошу. Да-да-да, я слушаю, да. О создании так называемого большого котла по линии Изюм, Славянск, Барвинково с выходом на соответственно, Лисичанск, Северодонецк и по Донецкой области Лиман, то сейчас речь идет о создании локальных котлов. В Луганской области это Лисичанск, Северодонецк, плюс, соответственно, Золотое, Горское, Камышеваха. В Донецкой области это, соответственно, район Лимана и Авдеевки. Ну а какие вот сейчас, пане Дмитро, вот по вашим наблюдениям, какие сейчас вот ближайшие планы оккупантов? Куда они пытаются прорываться, как дальше будут действовать? Юльсум, дальнейшие планы оккупантов – это форсирование речки Северский Донецкий, выход в оперативные тылы вооруженных сил Украины. Пользуясь эфиром, я привертаю увагу Генштаба вооруженных сил и украинских специальных служб, что нами зафиксирована передислокация понтонно-мостового техники в район сел Белогоровка и Серебрянка. Я напомню телеглядачам о том, что в районе Белогоровки в свое время была разбита паромная переправа, и потери оккупантов составили от 500 личного состава и до 100 единиц вооруженной техники. Кстати, информацию о наличии данной переправы вооруженным силам передала громадская инициатива «Право справа», местное движение сопротивления российской оккупационной машине. Да, как вы оцениваете шансы оккупантов? Потому что многие военно-аналитические военные эксперты говорят о том, что Россия практически не остается уже боеспособных частей, которые они могли бы перекидывать на восток Украины, да и с высокоточным оружием тоже там большие проблемы. Це міф. Вибачте, я перейду на українську, важко переходити. Так, будь ласка, як вам зручно. Юльсум, наразі чисельна перевага російських окупаційних військ в живій силі – це співвідношення 5-7 до 1. Можемо говорити про те, що Російська Федерація використовує тактику Другої світової війни, коли фактично закидають гарматним м'ясом, тобто продавлюють українську оборону. Говорити про те, що немає людських резервів, ця інформація не відповідає дійсності.
Більше того, не відповідає дійсності офіційна інформація з приводу того, що в Луганській області зосереджено лише 10 тисяч з числа російських окупаційних військ. За даними американської розвідки, чисельність російських окупаційних військ – це приблизно 25 батальйонно-тактичних груп. Якщо брати до уваги, власне, класифікацію Збройних сил Російської Федерації, одна батальйонно-тактична група нараховує до 800 особового складу. Тобто легка арифметика дозволяє говорити про те, що тільки, власне, передових загонів російських окупантів мовиться про Збройні сили країни-окупанта – це приблизно 20 тисяч. Це без урахування місцевих колаборантів, учасників так званого другого армійського корпусу, яких нараховується від 20 до 30 тисяч, плюс учасники ПВК «Вагнер», яких нараховується до 3 тисяч, і учасники так званих козачих загонів. Це, власне, Донське, Оренбурзьке, Астраханське та інші козацтва, яких так само нараховується до 3 тисяч. Тому, коли вам розповідають про відсутність, власне, резервів у країни-окупантів, ця інформація не відповідає дійсності. Що стосується військової техніки. Да, у нас буквально хвилинка. Угу. Так, прошу. Та, що стосується військової техніки. Хвилинка. Угу. Тут дійсно є зафіксована інформація про те, що російськими окупантами знімається, власне, зі зберігання старі танки Т-62, власне, 70-х років випуску. Чим це пов'язано? З 2700 танків, які були до початку війни, українським воякам вдалося підбити приблизно 1300 одиниць. Тому можемо говорити про те, що сучасної зброї у російських окупантів фактично не залишилося. Але менше з тим, навіть цього мотлоху достатньо для того, щоб створити ударні угрупування і, відповідно, взяти знов-таки кількістю, а не якістю військового обладнання. Юльцу, можемо... Дякую вам дуже. Дякую вам дуже, пане Дмитро. Чохсаголно, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Дмитро Снейрьов був з нами на прямому зв'язку, співголова громадської ініціативи «Права справа», громадський активіст та воєнний эксперт. А я с вами не прощаюсь. Мы переходим на информационную программу «Заман» на украинском языке. Наши журналисты расскажут вам о самых последних и актуальных новостях. А после мы вернемся в эту студию и продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь» на крымско-татарском языке. Коршкенч.